11 червня 2017 року, в неділю Всіх Святих, у Київській духовній академії відбувся урочистий акт з нагоди чергового випуску. Урочистості, які проходили в Успенському соборі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, очолив блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Святкування розпочалось божественною літургією, яку очолив предстоятель. Під час малого входу блаженніший владика удостоїв випускників духовних шкіл у священному сані богослужбових нагород. Після літургії було звершено подячний молебень з нагоди закінчення навчання. Разом з предстоятелем Української православної церкви, блаженнішим митрополитом Онуфрієм та ректором Духовної академії митрополитом Бориспільським і Броварським Антонієм в урочистостях взяли участь єпископ Боярський Феодосій, єпископ Гостомельський Тихон, викладачі, студенти та гості київських духовних шкіл. Перший випуск після відродження Київської духовної семінарії відбувся у 1992 році. У тому ж році була відновлена Київська духовна академія. У цьому році Київська духовна академія підготувала для служіння церкві 20 магістрів богослов'я та 2 кандидати богослов'я. Дипломи бакалаврів богослов'я отримали 56 випускників стаціонару та 90 випускників заочного сектору. Сьогодні в стінах Древньої Київської духовної академії заради підготовки майбутніх церковних пастирів несуть свій послуг понад 60 членів професорсько-викладацької корпорації. Під час урочистого акту блаженніший владика звернувся до випускників зі словом настанови. Предстоятель закликав майбутніх пастирів долучати до отриманих знань і святість життя. «Ми є проповідниками слова, і наше слово має силу тоді, коли воно підкріплене нашим благочестивим життям. Можна говорити дуже красиво, поетично, але без християнського життя ці слова будуть пустими», – наголосив архіпастир. Вітальне слово випускникам виголосив і ректор Київської духовної академії семінарії митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. За традицією, від магістрів та бакалаврів з вітанням та подякою виступили священник Віталій Герасименко та Михайло Ганькулич. Після цього предстоятель вручив випускникам дипломи про здобуття духовної освіти та пам'ятні подарунки. Нагадаємо, 10 червня блаженніший митрополит Онуфрій очолив засідання вченої ради Київської духовної академії.